Сказав, що я Мотор. Подарунок. Побажання Христинці. Ти ж складала побажання. Христинці многоє літа і гарної долі. І батькам від неї радості. Добре. Побажання нашій. Христинці побажання сверху через 10 років. Ну або не через 10, може раніше. Може раніше. Давайте. Ну, щоб вона була здорова, така впевнена в собі дівчинка, щоб вона знала, що вона хоче. За 10 років може вона вже буде знати, а може і за 20, і теж не пізно. Головне, щоб це було, щоб вона була задоволена тим, чим вона займається. І це головне буде, напевно, її життя. Батьки були щасливі поруч з нею. Щоб людям навколо неї було добре, їй було добре, самі. Особисто їй. Тяжко. Що би ти побажав? Начебто вона вже дивиться це. Вона знайшла своє призначення. Теж ні, не вона, а бажаю тобі, щоб ти... Добре, Христина. Бажаю тобі, щоб ти знайшла те, що ти шукаєш, принаймні на якомусь... Підрізка твоєму, я не знаю, а коли це має там бути, ти маєш це слухати. Я знайду, щоб ти робила те, що ти маєш робити, і щоб тебе любили. Я думаю, вона подякує. Побажання Христинці, не наче вона зараз стоїть перед тобою. Христиночко, я тобі бажаю, щоб ти... виросла розумненькою, щоб ти не знала, що таке хвороби, щоб завжди була здоровенька. І ще тобі бажаю, як мінімум одного братика меншого і ще хоча б сестричку меншу. А там уже як будеш просити папа і маму. Добре. Головне, маленька Христиночко, рости велика, май прекрасне здоров'я, будь хорошим прикладом для молодших братиків і сестричок, яких буде багато-багато. Тепер ваші побажання. Христиночко, я тобі бажаю, щоб ти, коли виростеш, з гордістю могла сказати, що моя батьківщина Україна, що вона найкраща у світі, і що то дійсно так сталося. Щоб ти тут все хотіла, ну, і відпочивати, і тут жити, і працювати, і сім'ю собі створити, все. Рости здорова, на радість всім нам. Побажання Христині. Значить, вона зараз перед тобою стоїть. Я бажаю здоров'я, сім'ї і побільше яскравих моментів, веселих, радісних для батьків і для маленької Христинки. І міцного здоров'я. І хай буде щаслива, щаслива, щаслива ваша доля. А просто їй, що би ти бажала, якби це вона зараз дивилась на тебе? Того ж самого. Здоров'я, щастя. Особисто. Радості від життя. Щоб збувалися всі мрії. Щоб насолода була від найкращих побажань і великих гарних емоцій від нових вражень. Це треба стерти. Від родовуєш. Деліт, пліс. Та щастя Боже, щоб щаслива була, щоб в житті все склалося найкраще. Так як мама з татом бажають. І багато гарних друзів. Ваші побажання Христині, начебто вона дивиться зараз на вас. Ну, бажаю їй, щоб вона була здорова. Начебто це вона зараз тут стоїть, і ви їй бажаєте.
гвоздинко, Марія, так назвали. Бажаю тобі, щоб ти була щаслива, здорова, завжди усміхнена, щоб кожна мить твоя була яскравішою, щоб ти вчилася, навчалася всьому доброму, щоб ти не забувала своїх батьків і хрещених батьків, щоб завжди була доброю, отзивчивою, як сказати. Відгуку. Да. Щоб в своєму житті одружилася, заміж вийшла і дуже загарного хлопця знайшла собі, такого як твій тато. Таке побажання. Ну, і від мене також, щоб тих, як ти була спокійною, Христуня, на своєму похрещенні, то ти так була спокійна, всі події так же спокійно, крім веселих, сприймала, а на веселі дуже раділа життю, і щоб у тебе таких веселих моментів було набагато більше, ніж всяких інших. Не наче це Христинка стоїть. Я бажаю Христині Марії. Ні, наче це вона стоїть, і це мені просто в очі бажається. Добре, зараз дубль два. Я бажаю тобі, щоб твоє життя було світле, безхмарне, і ти була така ж розумна, як в день Христин. Дивлюся, стоїть. Не начебто зараз перед вами стоїть Христинка, яка вже виросла, і ви їй робите побажання. Побажання таке коротке, але думаю, що це найсильніше. Христинка Марія отримала документ і стала дитиною Божою. Тому що вона прийшла від Бога, і вона має пройти життя, наслідуючи Христа, і має повернутися до Бога. Святе Письмо каже, що Ісус Христос говорить: «Я святий, і ви будьте святі». Значить, кожна людина має заробити собі на цьому світі цей дар, прийти до Бога повернутися. Бо інакше нема чого жити на цьому світі. І сьогодні такий гарний був, гарне хрещення було. Багато людей рідних і друзів прийшли, і все ми молилися, і треба молитися за дитинку цю, щоб вона справді була світлом для світу. І дякую Антонові, що він так гарно знімає. Працює теж на благо цієї дитини. Христос рождається. Славим Його. Тато, от і тато. Тато, що би ви побажали своїй донечці, іначе вона зараз стоїть перед вами і минула вже 10 чи 15 років. От вона стоїть і таке послання в майбутнє. Щоб ти жила так. Ні, не щоб жила, щоб ти, доню. Щоб ти була щаслива. Це найважливіше. Так, а тепер ще маму треба знайти. Хрещена мама. Не наче це стоїть Христинка. І просто ти їй бажаєш. Бажаю сьогодні в день Христин. Христинка
дитинки є свій ангел хоронити. В тебе є свій ангел. В тебе є свій ангел хоронити, щоб ти завжди пам'ятала, що він є, що він любить тебе. Він тебе оберігає. Це є добра сила, яка опікується тобою, щоб ти була щаслива, здорова, весела, щоб довкола тебе були тільки гарні люди. Всього тобі найкращого. Щоб ти була завжди красуня, гарненька, щасливенька. Твоя хресна мати. Тепер треба хресного тата знайти і маму. Так, так. Ну, тільки скажи, хай не как будто перед тобой сейчас стоит Кристина, и ей уже где-то 15 лет или там 10. И ты как бы сразу ей говоришь. Кристина Ангелели. Šiandieną tokia svarbi diena ir aš ją norėčiau tau palinkėti, kad tu visą gyvenimą tave lydėtų tavo angelas sargas ir kad tu būtum laiminga ir augtum Dievo palaimą. Linkiu tau. Tai linkiu, kad būtum laiminga, kad visą laiką sektųsi, kad tiesiog būtų viskas gerai gyvenime. Передайте, как будто вы сейчас говорите Кристине, вот просто как бы ей говорите. На любом языке, да? На любом. Кристина Мария, Селеню имени, и в чем-то мяту, чем-то дящим-то мяту не турею. Dukrelių ir tu anūkėlė esi brangus žmogus, mūsų aplankiusi Kipro Respublikoje, tarsi ankstyvas pavasario viturėlis, sučiulbės ir džiuginantis mus šią dieną. Aš norėčiau tau palinkėti, mylėti savo tėvo ir senelių žemę, tarp gimtosios kalbos, puikiai žinoti ir branginti kalbą lietuvišką, o užaugus būti mylima ir mylinčia savo kraštą, savo tautą, Dievą ir tėvinę žmogumi. Ačiū. Prisipa. Дякую. А тепер просто передайте таке побажання, начебто ви їй передаєте особисто. Будь щаслива і велика. Дякую. І останньою мама зараз вибирає ці всі речі. І мама особисто передає привітання донечці в майбутнє. Дорогенька Кристинко. Я тобі бажаю, щоб ти була щаслива, така, як ми зараз сьогодні, цей день великий. Будь щаслива, будь здоровенька і все має тебе. Дякую Антові за те, що він знімав цю. Дякую вам. Kristina, auk didelė, būk gera, nepamiršk mylėk tėvelius ir nepamiršk senelių. Хлопці, передайте вітання Христинці. Начебто ви їй зараз кажете. Що би ти побажав? Всього доброго!
Ну, треба поважати. Може, Олексій щось. Може, ти хочеш поважати Христинці щось? Начебто ти їй кажеш, кажи. Бажай, кажи, сюди вона запише і потім передасть їй. Де вона запише? Воно запише, а потім вона подивиться, коли виросте. Давайте, може, старші тобі почнуть? Ти, давай. Начебто ти їй кажеш відразу. Я відповідаю. Я бажаю тобі всього найкращого, щоб ти була здорова, щоб росла, щоб на майбутньому була ще доросліша, щоб все в тебе було добре. Бажайте. Я бажаю тобі привіт, рисочко. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб все вдавалося. І щоб ти ніколи не хворіла, не старіла, щоб все в тебе було добре. І ще, щоб і дуже довго життя. Ми тебе любимо. І ми тебе любимо. Так. Христочка, я бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб всі твої мрії здійснювалися. Щоб ти собі побажала, щоб все було так, як ти хочеш. І щоб тобі все було добре, здоров'я. Знову. Я бажаю тобі, щоб твої мрії збувалися, щоб все було в тебе найкраще і щоб, щоб ти була самою гарною, найкрасивішою, найгарнішою, хорошою дівчинкою. І щоб ти слухалась батьків. Я хочу, щоб вона була здорова. Ні, ти кажи, начебто ти їй кажеш, наче вона зараз перед тобою стоїть. Щоб ти була здорова, вона дивиться. Щоб ти була здорова, і щоб ти не хворіла, і щоб ти рано виростала. Так, хто ще не бажав? Тусику. Остапчику, папа. Кажи, Чанденько, ти дуже кажи, маленький. Начебто ти кажеш, Христин. Дивись, таке дивче, я не запишу на відео. Ти ще мені насправді, хлопчик, ти так гарно поводився на службі Божій. Давай. Просто скажи, будь здоровий. Ну, треба. Ну, я бажаю, щоб ти так тихесенько завжди могла спати і нічого тебе не хвилювало.